Біфрен. Спокій за ясної голови. З нами на зв'язку речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Пане Юрію, вітаю вас. Доброго ранку, вітаю вас. Сьогодні у повітряних сил, мабуть, найгарячіший день за всю війну. Ну, безумовно, про це ми знали, про це ми навіть з вами у студії розмовляли ще буквально кілька тижнів тому, так, що ворог безперечно буде бити, завдавати цих ударів, і саме по об'єктах інфраструктури. Дещо увага була відвернута до дронів камікадзе, але це було неминуче, це все і розвідка про це говорила, і всі експерти, які були. Тому сьогодні маємо такий день, можливо, ще тепло на вулиці, так, можливо, вони хотіли це зробити трошки пізніше, так, але ситуація із Кримським мостом, мабуть, підігріла кровожерливість кремлівського диктатора. І от 6-ї ранку ми бачимо, що дійсно один з наймасованіших ракетних атак. Безумовно, це не порівняти там із 24 лютого, як сталося в перший день ті атаки. Але сьогодні вже маємо 83 фактично ракети, які прилетіли по нашій державі. Хочу сказати, що із них збито зараз на даний час станом на 11:40 збито понад 43 ракети, вже більше. Щоразу цей зростає показник. Бачимо, що робота ППО при такому масованому ударі це доволі такі чудові показники, тому що дійсно засобів ППО на території нашої держави не так вже й багато, щоб максимально знищувати з великою ефективністю. Ворог застосовує ракети високоточні. Це ракети Х-101, Х-555, які запускають із стратегічних бомбардувальників з Каспійського регіону. Також застосовують ракети «Калібр» з Чорного моря, а також «Іскандер», «С-300» та «Торнадо». Щойно виходив на зв'язок з командувачем повітряних сил генерал-лейтенантом Миколою Лещуком. Він хоче всіх підбадьорити. Настрій на місцях бойовий. Люди бачать результат, бачать гарну роботу, протидію ворогу ППО. І від командувача усім вітання і переконання, що ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Героям і працівникам саме повітряних сил, нашим військовим, які захищають небо, тому що ми бачимо, які руйнування від 40 з чимось ракет, при тому, що половину наші військові збили. Якби всі ці ракети впали, то страшно уявити, що б було. Справді, це героїчна робота, однозначно. Скажіть, будь ласка, які ключові цілі сьогоднішніх ударів? Ми бачимо, принаймні по новинах, ми бачимо, що це енергомережа, і це просто якісь випадкові будинки, людні вулиці. Можливо, є ще щось, що не потрапляє в новини? Цілі різні, але ми бачимо, що цілі все ж таки саме об'єкти енергетичної інфраструктури. Я хочу нагадати, скільки коштує одна ракета. «Калібр» – $6 мільйонів і «Х-101» – близько $13 мільйонів. Ви можете уявити, скільки мільйонів зараз вони випускають для того, щоб... Зрозуміло, що ми відновимо і енергетику, так, і будуть працювати день і ніч наші люди по областях, маю на увазі енергетики, які зроблять це для того, щоб ми були зі світлом і з теплом. Але нічого не шкода для того, щоб внести паніку, внести панічний настрій і зламати українців в тилу, всередині країни. Не вдається це зробити з армією, вони хочуть воювати проти українського народу. Що я хотів ще вам повідомити, що і 9 із 12 шахідів було збито також силами ППО. Це дрони камікадзе, які теж противник активно зараз застосовує. Це чудова інформація, тому що якби ці 9 десь впали, то також могло би бути лихо. Скажіть, будь ласка, є така версія, що зараз ворог намагається виснажувати нашу протиповітряну оборону, боєкомплект ППО, для того, щоб потім, поки ми будемо поповнювати ці запаси, нанести ще якісь удари по важливих об'єктах. Наскільки вірогідною є ця версія? Цим вони і займаються постійно. Зрозуміло, що виснажувати. Ми не маємо можливості на сьогоднішній день поповнювати боєзапас наших ракет, так, які в нас є. БУК-М1 і С-300 – це основні комплекси, які ми маємо на озброєнні повітряних сил. Ще є протиповітряна оборона сухопутних військ, є переносні зенітні ракетні комплекси, які озброєні всі сили оборони фактично. Зрозуміло, що нам важко
поповнювати наш боєкомплект, просити десь його в тих країнах, де він був на озброєнні і так далі. Тому ми, власне, розраховуємо на підтримку Заходу. Сьогодні весь західний світ повинен ще раз побачити на терористичні атаки по центру столиці, по інших містах, по мирному населенню і робити більш рішучі кроки щодо надання нам озброєння. Маємо вже і гарні новини із Німеччини, так що і маємо також із Норвегії, це комплекси «Айріс» та «Насамс». Так, їх буде замало для того, щоб перекрити таку велику територію країни, щоб доповнити вже існуючу систему ППО, але ми розуміємо, і в інформаційному полі треба теж тиснути на весь світ, говорити, що нам потрібна зброя для захисту нашого неба, для захисту від терористичних атак Путіна. Ну, я дуже сподіваюся, що сьогодні у західних столицях подивляться на фотографії із Києва, центр міста, люди просто 8 ранку їдуть на роботу тією дорогою, якою мій чоловік їздить на роботу, і туди прилітає просто згорілі автомобілі. Ми вже знаємо про 8 жертв, скільки їх там насправді, дізнаємося пізніше, коли вдасться загасити це полум'я. Скажіть, у ті літаки стратегічної авіації, які сьогодні вилітали, це де? Це Каспійське море, Білорусь, звідки? Це вони злітають зазвичай з району Астрахані, так, і залітають на північ Каспійського моря і звідти здійснюють пуски. Ракети Х-101 можуть долати відстань у 5500 кілометрів. Тому неважливо, звідки їх запускають, важливо, який прокладають маршрут, як намагаються ці ракети, як калібри, так і ці, що я назвав, обманути нашу систему протиповітряної оборони. Зрозуміло, що ворог напередодні ракетних будь-яких острів здійснює повітряну розвідку, здійснює космічну розвідку, здійснює наземну розвідку і вишукує слабкі місця нашої протиповітряної оборони. Для того, щоб обійти, ракета може летіти ж не по прямій, вона може там кружляти фактично, який маршрут їй зададуть, як нею будуть управляти, для того, щоб вона не була збитою. Ті тактичні прийоми ворог застосовує, зрозуміло, що наші зенітники теж мають протидію таким ходам і вишукують, виловлюють їх на різних напрямках. От, власне, як система в цих умовах. Зрозуміло. Дякую вам дуже за те, що долучилися. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, був з нами на зв'язку. Справді героїчних повітряних сил Збройних сил України, тому що ворог уже випустив понад 80 ракет по Україні. Про це пан Юрій нам зараз повідомив. І більше половини з них наше ППО збило. Це те, що можуть зробити вони, те, що можемо зробити ми, залишатися в укриттях, допоки не буде відбою тривоги. На цьому я з вами прощаюся, переміщаюся в укриття.